Нардепи готують альтернативний законопроєкт про мобілізацію, що пропонують змінити, які зміни можуть внести до законопроєкту про мобілізацію. Кабмін удосконалив скандальний проєкт про посилення мобілізації. Однак не всі українці погодились з його положеннями. Кабінет міністрів України відправив на розгляд проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби. Мобілізації та військового обліку 10449. Однак текст документа будуть змінювати згідно з пропозиціями українців. Таку заяву зробив народний обранець Олексій Гончаренко на своїй сторінці у соціальній мережі. З його слів, користувачі мережі пропонують внести корективи до проекту, зокрема, демобілізувати військовослужбовців строкової служби, збільшити термін відпустки після звільнення з полону до 6 місяців. Мобілізувати деякі категорії засуджених та ув'язнених, залишити право на відстрочку від мобілізації військовозобов'язаним, які мають жінок чоловіків з інвалідністю та або одного зі своїх батьків чи батьків дружини з 1,2 групою інвалідності, залишити право на відстрочку для чоловіків, які мають дружину з будь-якою групою інвалідності, включно з третьою, зробити повне тестування для аспірантів-контрактників та забезпечити відстрочкою від мобілізації тих. Хто пройшов іспити, визначити чіткі терміни служби без розгляду ставки на 18 місяців, перевірити осіб з інвалідністю і непридатних, які отримали ці статуси, починаючи від 24 лютого 2022 року, але виключити з цієї процедури поранених військовослужбовців, врегулювати питання повісток, чітко визначити, коли повістка є отриманою, регулювати питання мобілізації до військової промисловості. Зробити можливим здійснення деяких операцій в Центр надання адміністративних послуг замість ТЦК для розвантаження останніх, оформлення відстрочок, уточнення даних, орієнтовні функції щодо мобілізації у центр надання адміністративних послуг, розробка альтернативної версії документа вже розпочалась. За попередньою інформацією, Законопроєкт буде об'ємним. Народний обранець побіцяв врахувати зауваження українців та наполягати на цих пропозиціях у парламенті Кабмін вніс до Ради новий законопроєкт про мобілізацію. Раніше ми писали, що Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради оновлений законопроєкт про мобілізацію. Документ містить ряд важливих змін, які стосуються відстрочки, призову. Бронювання та інших аспектів мобілізації, основні положення нового законопроєкту, чіткий термін служби під час воєнного стану 18 місяців, звільнення від служби для всіх чоловіків з інвалідністю, додаткова відпустка для військових, звільнених з полону 6 місяців, можливість оновити власні дані онлайн через електронний кабінет, можливість переїжджати в інші міста без дозволу ТЦК та СП з обов'язковою постановкою на облік за новою. Адресою: обов'язкова військова підготовка протягом 2-3 місяців для всіх, кого призивають на службу, скасування строкової служби та ведення базової військової підготовки для громадян віком 18-25 років, скасування відстрочки для державних службовців, військовий облік для всіх українців, віком 18-60 років, покращення грошового забезпечення та додаткових винагород для військовослужбовців. Законопроєкт набуде чинності після його ухвалення Верховною Радою України. Нагадаємо, раніше ми писали про те, чи можуть призивати на військову службу чоловіків, які мають дітей з інвалідністю, також ми повідомляли, хто має право на отримання відстрочки у лютому.